Сына и Духа Святого. Пан з вами. Вітаю вас усіх, дорогі брати і сестри, дорогі діти і молодь на этой святої імши. У сьому Великодну неділю після урочистості у небовшесті Єсуса Христа. Триваємо разом з усім Костьолом у новенні, просячи «Прийди, Дух Святий». Просимо Духа Святого, щоб прийшов, сійшов на нас, на наш Костюл, на нашу землю, на наше життя і оживив, перегонив все те, що потребує Його ласки і присутності. Сьогодні неділя, і, справді, кожна неділя для нас це нагода до радості, як ми співали у пісні на уваход. Для мене сьогодні особлива нагода для радості, бо 10 років тому назад у архікатедрі в Познані прийняв сакрамент посвячення святарського. І дякуючи вам за інтенцію, те, що ти вчив, всім парафіянам, те, що ти вчив, целебрую, дякуючи доброму Богу за цей дар святарства, дар віри, за тих людей, яких мені поставив на моїй дорозі життя, починаючи від батьків, і усіх, так само вас. Дякую доброму Богу і прошу Його ласки на дальніше служення, особливо ласку вірності і Його благословення. Ще так само нагода до радості ще більше, бо у нас двоє дітей, батьки разом з родними придали до сакраменту хресту. Тому питаюся у вас, дорогі батьки, яке ім'я вибрали ви для свого дитяті? Ніка Вікторія, так? Михайло. Чого ви просите у Костьола Божого для своїх дітей? Хресту просите, добре. Дорогі батьки, просячи хресту для ваших дітей, чи усвідомляєте ви, що приймаєте на себе обов'язок виховати їх у віри, як заховуючи Божі заповіді, ваші діти любили Бога і ближніх, як нас навчив Єсус Христос. А ви хрестні, чи готові допомагати батькам цих дітей виконувати їх обов'язок? Ніка Вікторія, Михаїл, Костьол Божий приймає вас з великою радістю. Ад Його ім'я я позначаю вас знаком крижа. А після мене гэтым же знаком Христа Збавцы вас позначать ваші батьки і хрестные. А ми прославим доброго Бога словами гімна. Ojca, jak i wiarę
Всемогутный Боже, мы верим, что спал со свету, пробывая с Тобою у славе. Выслухай наши покорные просьбы, и дай он згодно з Его обіцянням. Ми відчували, що Він зостається з нами аж до скончання світу, який з Тобою живе і владають у єдності Духа Святого, Бог, раз усі веки вічные. Читание книги «Дел апостолов». Когда Иисус вознесся на небо, апостолы вернулись в Иерусалим с горы, названной Оливной, что неподалеку от Иерусалима, на отлеглости субботней дороги. И когда вошли, поднялись в светлицу, где находились Петр и Ян, и Якуб, и Андрей, Филипп и Томаш, Вартоломей и Матвей, Якуб Алфеевый и Симон Зелот, и Юда Якубов. Все они суместно тривали в молитве разом с женщинами и Марией, мать Иисуса, и с братами Егонами. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Віру, що бачу добриню Пана в Україні живими. Віру, що бачу добриню Пана в Україні живими. Пан моє світло і моє збавлення, кого ж мені бояться, Пана кого життя моего, кого ж мені полохаться. Віру, що бачу добриню Пана в Україні живими. Одного я прошу Пана, и только этого жадаю, как жить мне в доме Пана во все дни життя моего, как созирать храство Пана и наведывать Его святыню. Віру, що бачу добриню Пана в Україні живими. Почуй, Пане, голос мой, коли я кричу. Смилуйся надо мною и откажи мне. Про Тебе кажа моё сердце. Шукайте Ягона, как облича. Віру, що бачу добриню Пана в Україні живими. Читание первого послания святого апостола Петра. Умилованные, коли прымаете удел у муках Христовых, радуйтеся, как и в час объявления славы Его вы устешились и узрадовались. Коли ганять вас за имя Христа, то вы счастливые, бо Дух слави і Дух Божий спочиває на вас. Тому нехай ніхто з вас не терпить, як забойця або злодій, або як злочинець, або як сквапне до чужого. Коли ж нехто терпить, як християнин, нехай не соромиться, але прославляє Бога за гэтае імя. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу.
powodle Jana. У той час Єсус узняв очі своє до неба і сказав: Ojcze, прийшла година. Услав Сина Свого, как и Сын Твой уславил Тебе. Ты дал Ему владу над усяляким телом, как Он дал життя вічне усім, кого Ти дав Йому. А вічне життя у тим, как спознали Тебе, одиного, правдивого Бога, и того, кого Ты послал, Иисуса Христа. Я уславив Тебе на землі, виконавши справу, яку Ти доручив мені зробити. А тепер Ти, Ойче, услав мене у собі хвалою, якою мав я у Тебе перед існуванням світу. Я ввестив ім'я Твоє людям, яких Ти дав мені со світу. Вони були Твоїми, і Ти дав мені їх, і вони заховали Слово Твоє. Тепер вони познали, що все, що Ти дав мені, від Тебе походить. Бо Слово, яке Ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли їх, и соправды познали, что я вышел от Тебя, и поверили, что Ты послал меня. Я за их прошу, не за весь свет прошу, я за тых, кого Ты дал мне, бо они Твои. И все мое это Твое, и Твое это мое. Я уславився у них. Я уже не у свете, але яны яшчэ у свете. А я иду до Тебя. Это слово Пана. Не покину вас сиротами, каже Пан, иду и предаду вас, и узрадуется сердце ваше. Гэтыя словы мы почули, дорогие браты и сестры, в урочистости Небаўшэсця Христа, у чацвер. И сегодня менавіта прызму гэтага ключа, гэтага слова, як ключ, пачали читать так само сьогоднішнє Божее Слово, дадзенае нам. Ісус каже, не покину вас сиротами. Звертається подчас у вечернику до своїх учнів, до апостолів. Хто такі сирота? Сирота – це той, хто не має батьків. Сирота – це той, хто часом живе, так якби не мав батьків. А Ісус каже, не покину вас сиротами. І саме в нашому житті духовному, нашому відношенні з Богом, może być tak, że człowiek żyje jak sierota. I on żyje bez ojca, jakim jest Bóg. Albo nie wiedzie o to, że Bóg jest jego ojcem. Ale Jezus mianowicie mówi, że i tak jak była misja, pokazywał mianowicie przez swoje życie, kim jest Bóg, że Bóg jest ojcem. Так само сьогодні у Євангелії, Божє слово tej молитви, яку говорить перед Великою П'ятницею, вечернику, каже, я іду до Тебе, Отче. Показывает тем самым, что христианство – это дорога, что наша вера – это дорога, это шлях, по яким мы идем не столько кудись, сколько до когось. Так как Иисус подчас своей деятельности тут, на земле, Он пішов в разные города и вёски. А не столько было важно, у какие города и вёски он делали, Он пішов туди до человека, пішов до людей. Иду до Тебе, Отче. Показывает, что кожного з нас шлях – это шлях до Отца. И сегодня мы похрестим двоих детей. Розпочинається їх дорога віри, дорога християнського життя. Але вельми важно, щоб це справді був шлях, по якому ці діти будуть вести. А не тільки будуть знати з теорії, не тільки будуть знати, можна сказати, мапу, карту, атлас дорожний. Но можна ведать, вивчити на пам'ять атлас, чи дати якусь карту,
Едуць усе там дарожкі і сцяжынкі, але ніколі на гэты шлях не пайсці. Застацца тут, на пачатку. Гэта дарога, на якой мы маем і запрошаныя ісці. І ад вас, дарагія бацькі і хросныя, будзе шмат залежыць. Ці гэтыя дзеці пойдуць гэтым шляхам веры, ці не. Чи будуць пазнаваць Бога, ці не. А сёння, просячы хросту для вашых дзяцей, вы просіце, каб яны пайшлі на гэты шлях. Каб яны пазнавалі Бога, каб яны атрымалі жыццё вечнае калісьці. Езус сёння ў Евангеліі гаворыць, што такое жыццё вечнае. Він каже, а жыццё вечнае ў тым, каб спазналі цябе, адзінага праўдзівага Бога. Гэта найважнейшае ў нашым жыцці. Спазнаць адзінага праўдзівага Бога. І зноў можна ведаць яго толькі з тэорыі, але ніколі з ім не сустрэцца. Пазнаванне Бога, тому што на гэтым шляху маем трываць. Два прыклады. Адзін, які паказвае незнанне Пана Бога, неведанне яго, і другі, які паказвае адваротную сітуацыю. Добры чалавек ведае Пана Бога. Минулым тыдні сустракаўся са сваімі сабратамі, і адзін з сабратоў распавёў такую гісторыю, звязаную з першай камуніяй. Цяпер такі час, май, шмат дзяцей прыступае да першай святой камуніі. І адносна адной чорнай парафіі адбылася такая сумная, можна сказаць, нават вельмі сумная гісторыя. Одна маці прыйшла да ксяндза Пробаша накануне першай святой камуніі і гаворыць: Пробаш, у нядзелю першая святая камунія, моя дачка таксама, і до нас прыйдзе шмат гасцей. Нас прыйдуць родныя, блізкія здалёк, мы зарэзервировали, арендавалі такі зал, трошки за горадам. І моя дачка, яна хацела, каб ужо з самай раніцы вітаць наших родных, блізкіх, сваіх гасцей, хацела б там быць з імі, каб так было добра, каб так было прыемна, каб так мы все па-сямейнаму перажылі гэты дзень. Ці можна, каб моя дачка у гэты дзень і прыйшла на святую імшу? Потым на белым тыдні яна будзе хадзіць кожны дзень. У нядзелак, аўторак да суботы будзе кожны дзень. Але ў гэты дзень ці можна, каб яе не было? Было б, як кажуць, смешна, каб не было так сумна, правда? Такі парадокс, который показывает неразумение, непознание Пана Бога. Альбо штосьці сталася ў жыцці гэтай маці, гэтай жанчыны, на дарозе яе веры, што менавіта ў такі спосаб думала. Сёння таксама жывем у гэтым свеце, які пробуе нам прамываць мазгі, каб мы пачалі думаць логікай гэтага свету, а не логікай Езуса Хрыста. І знуду робіць усё, каб мы не спазнавалі адзінага праўдзівага Бога. Це було нешта важнейшее за Яго. І другі приклад в одной парафії, так само було некалькі групаў першай камунійных дзяцей, і одна з гэтых груп это былі дзеці са спецыяльнай школы. Дзеці з асаблівасцямі развіцця фізічнага ці псіхічнага. І вось гэтыя дзеці таксама былі падрыхтаваныя і перажывалі сваю першую камунію. І ксёндз Пробаш, вельмі добра ведаю, гэта святара і гэтую парафію, на гэтай імшы так хацеў задаць некалькі пытанняў дзецям, і там трохи яго так адгаварвалі, каб ён не задаваў пытанняў, бо гэтыя дзеці кажуць, што нічога не скажуць, што не зразумеюць ксяндза. Але ён кажа: не, паспрабуй. Ну і одно пытанне задаецца дзецям, кажа, што дарагія дзеці, навошта, для чаго вы сёння прыйшлі ў касцёл і хочаце прыняць святую камунію? Ну і хлопец рука вверх. І він підходить, він спробує, що там вже появилось так, люди такі насторожені, що він скаже. Він каже: а ну-ка пойти умерла. Вельми просто. Вельми так просто, але правильно. Свою коммунию принимает только пойти в небо. Только в сапраўды атрымаць жыццё вечнае, каб пазнаваць адзінага і праўдзівага Бога і таго, каго ён паслаў, Езуса Христа. Чоловік може жити як сирота, не знаючи Бога, не знаючи, що Бог з'являється його Айцом. Дорогі брати і сестри, ще на хвилинку звернемо увагу на друге читання сьогоднішнє. Послання апостола Петра.
Коли приймаєте уділ у муках Христових, радуйтеся. Коли терпите з причини віри, радуйтеся, каже апостол Петр. До кого говорить це слово? Говорить до християнів, які до супольностью, які він заснував, які досвідчують переслідування, незрозуміння, досвідчують того, що їх ганять за ім'я Ісуса Христа. Вони живуть у поганському світі, невелика супольність, і люди їх не розуміють, чому вони так думають, чому вони так поступають, чому вони ось так живуть. І святий Петр хоче умацовати цю супольність. Посылая им послание необъятного для тех людей, которые вошли на дорогу веры. И вовремя это первое послание святого апостола Петра варто почитать, это когда свідчимо можемо ми в таких ситуацій. Насправді, Петр, посилаючи це слово, хоче їх умацовати, дати дух, емоції. Не говорить їм, як вони відказувалися від своєї віри, як вони так жили, як було мило, добре і приємно. Але говорить, коли нехто терпить, як християнин, нехай не соромиться, але прославляє Бога за це ім'я. І він каже, показує, що за цей шлях варто терпіти, бо це шлях, який веде до життя вічного. Брати і сестри, в наших осередках так само можуть бути люди, які терплять, яких ганять за ім'я Христа. І часом тому, що ми, ті, які маємо бути послані, до їх, щоб їх умацовати, сутешити, як Петр сутешає эту супольність і этих людей. Часом треба бути чулим до этого. А сьогодні так само і ми самі, кожен з нас сам може досвідчити в цій ситуації того, що я потребую этой допомоги, сутешення і молитви. Бо це я можу сьогодні бути тим, кого не розуміють, кого ганять за ім'я Христове у сьогоднішньому світі. Ось ж один приклад. Тільки матір, наших матір, досвідчує незрозуміння, коли йдуть у шпиталь, і там чують від докторів слови древні, коли вони хочуть народити 3, 4, 5 чи 6 дитя. Стикаються з незрозумінням, навіщо це? Навіщо тобі це? Просто чують таке питання. Світ не розуміє цієї логіки. І потреба часом ось це конкретної допомоги. І думаю, сьогодні многие з нас могли устать і сказати, що я потребую вашої молитви, помоліться за мене. Бо досвідчу різних ситуацій за ім'я Христове, за вірність своїм коштовностям, за вірність заповідям Божим і Євангелію. Ми цього не робимо, не випадає. Але може часом у розмові особисто хтось питається, як справи. Щоб просто сказати нормально, то може часом варто людей, яким довіряємо, попросити. Допомоги попросити этой молитвы, помолися за мене, молися за мене в цей час, в цей період, бо потребую этой підтримки. Дорогі брати і сестри, просимо Духа Святого, бо це Він, Дух Святий, якого посилає Отець і Син, Він чинить нас і допомагає нам усвідомити, з ким ми є, що ми не з'являємося сиротами, і не покликані жити як сироти в цьому світі, але що ми дети Божии, а эти дети нам припоминают теперь, что треба уже сказать, что? Аминь. Дорогие браты и сестры, просим нашего Пана Иисуса Христа быть милосердним до тих дітей, які приймають ласку Христу, та їх батьків хресних і всіх охрещених. Молимся, как у таємниці Твоєї, Пане, смерти и воскресения, Ты прос Христ, отродил этих детей, получил их до святого Костела. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. как про святое життя Ты привел их до радости небесного владарства. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. как батьки хрестные были для этих детей добрым прикладом веры. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. как завжди заховував сім'ї тих дітей у Твоїй любові. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. просим, как во всіх нас Ти обновив, Пане, ласку Святого Христу. Тебе просим, Вислухай нас, Пане.
Молимся так само за молодь, яка здається сьогодні, здає в цьому часі екзамен. Просимо Святого Духа Святого, Боже благословення для їх. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. На ласку живої віри для першокомунійних дітей, так само для їх батьків, для всіх нас. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Святая Марія, Мати Божия, Молися за нас. святий Яне Хрестителю, Молися за нас. святий Юзефе, Молися за нас. святые Петра и Павле, Молися за нас. святая Виктория, Молися за нас. святый Михаил, Молися за нас. усе святые Божия, Молися за нас. всемогутный вечный Боже, Ты спаслал у свет Своего Сына, который отхилил от нас моц сатаны и духа неправедности, а человека, вытворенного с темры, Ты ранил суцудовное владарство Твоего святла. Покорно молим Тебе, Пане, как Ты, вызволивших это дитя от першородного граху, учинил его святыней Твоей величи и местом пробывания Духа Святого. Раз Христа, Пана нашего. Аминь. Хай обороняє тебе моць Христа Збавцы. Хай обороняє тебе моць Христа Збавцы. Молимся, дорогие браты и сестры, как Пан Бог всемогутно дарил этих детей новых життем з воды и Духа Святого. Благословенный Ты, Боже, Отче всемогутний, бо Ти створив воду, яка очищає, підтримує життя. Молимся над словами, благословенный Ты, Боже, теперь и навеки. Благословенный Ты, Боже, теперь и навеки. Благословенный Ты, Боже, одинородный Сыне Иисус Христа. Бо с Твоего боку пролилась вода и кровь, как со смертью воскресения Твоего народился Костел. Благословенный Ты, Боже, теперь и навеки. Благословенный Ты, Боже, Духу Святый, бо Ты намастил Христа, крещенного в воде Иордана, как все мы были очищены в Тебе. Благословенный Ты, Боже, теперь и навеки. Ты поможи нам, Пане, один и Отче, и освяти створенную Тобою воду, как охрещенные, у ее были обмытые, от греху и народились до нового життя, як Твоє усиновленные дети. Благословенный Ты, Боже, теперь и навеки. Освяти створенную Тобою воду, как дети, окрещенные от их у смерти воскресения Христа, стали подобными до Твоего Сына. Благословенный Ты, Боже, теперь и навеки. Освяти эту створенную Тобою воду, как Ты, кого Ты обрал, были отродженные Духом Святым и доложены от Твоего святого народа. Благословенный Ты, Боже, теперь и навеки. Дорогие батьки и хрестные, по сакрамент хресту принесенные Вами дети, отримають як дар Божої любові нове життя з води і Духа Святого. Старайтесь выховывать их у веры так, как эти дети были захованы от заразы греху и могли неоспорно возрастать у ваших детях. Как Божье життя могло возрастать у ваших детях. Лишь вы керованные вашей верой, готовы принять на себе этот обовязок, как узгадываючи свой хрост, отрачитеся от греху и визнайте веру у Иисуса Христа. Бо это вера Костела, якої приймає хрост, приймають хрост ваші діти. Тому питаюся батьків хрестних і всіх вас тут присутніх. Ці виракаєтеся греху, як жити у свободі дітей Божих. Вракаюся. Ці виракаєтеся всього, що веде до зла, аби грех не панував над вами. Вракаюся. Ці виракаєтеся сатани, головної причини греху. Вракаюся. Ці вірите у Бога Отця Всемогутнього, Створителя неба і землі. Верю. Ці вірите у Ісуса Христа, Сина Його одиного нашого Пана, народженого з Діви Марії, замученого і похованого, який воскрес з померлих і сидить праворуч Отця. Верю. Ці вірите у Духа Святого,
święty Kościół katolicki, jedność świętych, odpuszczenie grzechów, uwaskraszenie ciała i życie wieczne. Это наша вера, это вера Kościoła, wyznawać jako nasz honor u Jezusie Chryście, Panu naszym. Amen. Jeśli chcecie, kapnika Wiktoria przyjęła chrzest u wiery Kościoła, jaką my się razem z wami tylko что wyznali. Ніка Вікторія, я тебе хрещу у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Слава Отцу і Сину і Духу Святому. Jak była sprawiedliwa, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Если хочется, как Михаил принял просто веру Костела, якую мы только что знали. Михаил, я тебе хрещу у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Слава Отцу і Сину і Духу Святому. Jak była sprawiedliwa, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Отец, Бог Всемогутний, який визволив вас від граху і отрадив з води і Духа Святого, сам намощає вас хризмом збавлення, как вы, долученные до его народа, пробывали в Христе святому пророку и владару на життя вечное. Ника Вікторія, Михаил, вы стали новым створением и опранулись у Христа, как это белое оденье будет для вас знаком годности дитяти Божьего. Да помогаю слова и прикладу близких несите и незабрудженной у життя вечное. Прийміться світло Христа. Прийміться світло Христа. Вам, батьки и хрестные, доверяется подтримливать гэтае святло, каб ваши дети, осветленные Христом, заўсёды поводили сябе як дети святла, и трываючы у веры, могли выйти на сустрач приходячему Пану разом с усими святыми у небе. В
Вы окрещенные у Христе, у Христа опранулися. Аллилуйя, аллилуйя. Номер 192. Молитесь, братья и сестры, как Марию вашу офиару, принял Бог Иисус Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме отряду з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Ласкаво Ojcze, прими наши молитвы, далеkie мы Тебе приносим. И прозу дело Eucharystyczna, jak wiary, приведи нас до хвалы вечной. Раз Христа, Пана нашего. Pan z Wami, Bóg serce. Подякує Пану Богу нашему. За правдиводного и справедливо, слушно и избавленно, как мы довсюди и всюди Тебе подали подяку. Пане Святый Отче, Всемогутный Вечный Боже, раз Христа нашего Пана. Он пошел своего мертвых восстания, открыто заявивший перед всеми своими учнями, на их очах взошел на небо, как мы могли удельничать в Его Божском житии. Там откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хор ангелов разом за всеми святыми спевают Тебе гимн хвалы, неспынно, ускликаючи. Святый, святый, Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вершинах, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Хосанна на вершинах. Сапраўды, Боже, Ty święty, krynica wszelkiej świętości, тому jedności z усім Kościołem u pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus u Was skros i spasał na apostołów Ducha Świętego, przez Chrysta prosił Ciebie, Wszechmogutny Boże. Тому освяти Ty дары росою Духа Twojego, кап'яни стали się dla nas, ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. On, który dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podziękę Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Darujcie i jeszcie z tego ucznia, bo to jest ciało moje, jakie za Was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczerzy wziął kielich, znał Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom, każąc: Darujcie i pijcie z jego usie, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedzi, jaka jest
za was i za mnogich zaprawi podzielę odpuszczenie grzechów. Wy to czynicie na moją pamięć. Это великая таємниця віри. Смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и шагаем Твоего присягания. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, daruję Tobie, Panie, dla życia i kielich zbawienia. Dziękuję Ci, że uczynił nas godnymi стоять przed Tobą i służyć Tobie. Покорно молим Ciebie, zapuścić nas, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий забрав у одно. Пам'ятай, Пане, про Костел Твой, розчинений по всім світі. Досконалі його у любові разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули надію на воскрешення, і про всіх, хто у Твоє ласки дійшов за той світ і дозволив побачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе змилуйся над усіми нами, як ми заслужили уділ у житті вічному. У єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, святым Юзефом и Абранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом II, и всеми святыми, которые с веку подавались Тебе, как с ними и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Раз Христос Христом у Христе, Тебе, Боже Ojcze Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, разусте веки вечные. Te nowochrzczone dzieci будуть називати Пана Бога своїм Отцом. Тому над їх ім'ям ми молимося так, як нас навчив Ісус Христос. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди Царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Пanie, zbaw nas od wszelkiego złego. Daj łaskawość upokoić dni nasze, допоможи нам милосердности Твоей. Jak мы были завжди вольны от греху, и захованы вселяко ранее спокою, так и исполнение счастливой надеи, и Христос избавился нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христос, Ты сказал апостолам Твоим, спокой покидаю вам, спокойно даю вам проще. Не зважай на грехи наши, на веру костер Твоего, будь ласкавый, згодно с Твоей волей, даруй розу покоем и едности, Ты живешь и владаришь на веки вечные. Спокой Пана, нехай завсёды будь за нами. Передайте ближнему знак спокою. Я не веришь на тебе.
Больш той, хто бере на себе грехи світ. Благословлений, а покликаний на вечеру Ягоною. Пане, я не вартий, как ты вошел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Ojcze, proszę, aby byli jedno, i my jedno. Alleluja. Номер 344. Thank you.
номер 12. Молимся. Вислухай нас, Боже наш Збавца, і прозуділо Евхаристію масуй нашу віру у Тобі, що тіло Христова з'єднається у славі з Христом своїм головою, який живе і владарить на віки вічні. Вислухайте нас капляни нашому великодную неділю. Вчора дякую за супроводну щорічну молитву, за так само тим, хто прибирав каплиці. Сказав Фервані вдовка, що всяку допомогу, нехай добрий Бог узнагородить своєю ласкою. На цьому тижні в літургії 26 мая у п'ятницю сповідь святого Філіпа, Нери Святара. Щодень запрошаю на божество молювання на Святейшей Панны Марии и на Венну до Духа Святого у 18:30 в неделю постоявшей вечеровой. 23 мая ksiądz Andrzej świętuje 17 годину świętarskich poświadczeń. Pamiętajmy o nim, naszych молитвах, почитаем шапку, intencji księdza Andrzeja odbędzie у второк о 7 godzinie раницы. Сегодня заканчиваем катехетичный год у нашей парафии, заканчивается катехеза. І з этой нагоди дякуємо доброму Богу за цей час, але просимо Божого благословення, так само на всі літні евакуаційні акції. І запрошуємо дітей і молодь на солодкий стол і такий почастунок, гульню, забаву трошки ще. Паштет імши на 13:30, це значить у 14:30 тут біля каплиці. Хто ще хотів би
вучыцца, то запрашаем, там будуць таксама дзеці, якія у мінулым годзе прынялі першую святую камунію до 15 гадавіна, і таксама усе, хто хацеў бы, запрошаны. У аўторак мінулыя адбыліся святарскія пасвячэнні у нашай манастырскай супольнасці у горадзе Познань. Маем новых 4 святароў, хрыстасоўцаў, моих дьяконов, і хвала Пану за гэта. Сёння яны свае прыміцы ў родных парафіях цэлебруюць. Всім юбілятам, імяніннікам надыходзячага тыдня найлепшыя пажаданні, здароўя, супакою ў вашых сэрцах, сем'ях і шматлікіх Божых ласкаў. При выходе з каплицы прошу прыняць такі адмысловы абразик з нагоды 10-й гадавіны святарства і таксама пачаткаваць цукеркамі. І тут выпісаны імёны і прозвішчы святароў, которые са мной на курсе разом, то за іх таксама трошки помоліцеся, каб ім Бог благословив. Шановний Олександр Володимир, дякую вашій парафії за ваше служення, за ваш ефір, який ви сказали. Дякую за вашу відданість у служенні. Дякую, що ви завжди підтримуєте всі різні ініціативи серед дорослих, дітей, молоді, серед усієї парафії. Жадаємо вам Божого благословення, опеки Матері Божої. Жадаем, как вы отчували Божью любовь каждый день, и она переполняла ваше сердце больше и больше. Жадаем так само силу на обраном шляху, верности, витривалости в складаних моментах. Жадаем так само неба, как вы выбирали небо, и с каждым днем наближались до верху. Дякую, что вы есть. Віншую. І так, коли кажу на 50 годов святарства, то згадуються слови Святого Павла, що маєш, щоб ти не отрывал. І справді, вельми шмат маю такої Божої ласки, і все це дар Божий. І починаючи від життя, дару віри, дару святарства, дару тих людей, яких Бог поставив, ставить весь час на моїм цьому шляху, відчувається таке вельми велике добро. І за це Богу і всім вам щиро дякую тим, хто молиться за мене у Маргаритках, хто приймає святую комунію, хто молиться просто своїх особистих, так само молитвах, за тут складане, заказане святе інше, за це щиро дякую. Конечно, за это готовы за что и перепросить Пана Бога. И особливо в те моменти, коли було мені більше, ніж Пана Єсуса в моїм служенні, і за це сьогодні перепрошаю, але так само вдячністю прошу без Божої ласки, того, щоб Дарій мог виконувати те, чого його буде хотіти, і такого буде хотіти посилати. За це 10 років посилав у різне місце, значить місце. У мене
есть вот такие основные два, это Густавлер и тут парафія, але у розныя месцы унутры ўжо парафіі і розных людзей, асабліва это былі таксама дзеці, моладзь цього гэтага перыяда. Ну і хай пан Бог далей пасылае, куди буде хацець. Шчыра дзякую і віншуем таксама сям'і, які сьогодні похрестили своїх дзяцей, і жадаем вам Божого благословення, каб ви з вірою учили ваших детей веры. Это начинается с простых жестов, когда будете сами становиться на колени и сами учить ваших детей становиться на колени до молитвы, до отношения с Паном Богом. Это Бог вам благословит. Примите все Божие благословение. А jeszcze молодь, еще нашу молодь запрошаю на гриль сегодня в парку по улице Вязанской у 14:30. Всіх на нас чекає. Пане з вами, нехай вас благословляє Бог Усемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Ідіть у покої Христа. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і ласка злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божой, скинь у пекла шатана и інших злых духов, вячи нас благодушную в просвете. Аминь. Найсвятейшее серце Єзуса, Змилуйся над нами, безганне серце Марії, будь нашим святий пороком, Архангеле Михайле, молися за нас.